Подивіться, була ініціатором даного заходу, а саме змагань по шатовкан карате. Прекрасний захід. Тут діти з 5 областей України. Популяризація здорового способу життя, займання спортом, ну це круто. Ми завжди раді долучитися до такого заходу, завжди раді будемо його підтримати, дітей навіть спонукати до цього. І хочу звернутися до наших романян, що наша дитина має бути завжди в спорті, тому що спорт – це є здоров'я. Також тут на цій території ми представили нашу техніку, техніку поліції, для того, щоб дітки побачили і тим самим популяризували роботу поліції, щоб, можливо, ці маленькі спортсмени будуть майбутніми поліцейськими. Мені подобається, ми деколи виграємо, що й наш гепард. І мені подобається вилучати медалі. У мене є така одна суперниця, з якою ми завжди в фіналі б'ємося. Ну, деколи вона від мене, деколи я від неї. Отак. А спорт мені подобається карате, тому що там є таке, що я люблю.